пятницу, 24 января, в зале заседания исполкома прошло первое заседание общественного совета в 2020 году. Начальное заседание почетный мэр Славутича и председатель общественного совета лично поздравил всех присутствующих и с наступившим Новым годом, и с первым заседанием. После этого заседание общественного совета началось с обсуждения приближающегося юбилея города Припяти, которому 4 февраля исполнится 50 лет. Мэр рекомендовал членам общественного совета припечанам обязательно встретиться со школьниками Славутича и рассказать о Припяти. Еще бы сказали, может, думки висловили, а что далі с Припятью? Чи весь час будемо в екскурсіях до тої пори, поки хтось або в якусь халепу попаде з точки зору зараженості, або якийсь будинок просто обвалить і привалить когось. Може, до цього дійдемо? І крім того, Славутич цю історію показати 50 років і сьогоднішній Славутич. Славутич як символ відродження, побудований виключно для цієї проблеми. А сьогодні Славутича одна, друге, третє, і зараз іще великі політичні діячі, ми з вами проголосуємо за звернення, говорять про те, що треба вже нарешті настав час Славутич передати до Чернігівської області. До якої Чернігівської області? Славутич, Київ виконує функцію столиці. Славутич виконує державну функцію ліквідації аварии на Чернобыльской атомной электростанции. Говорили на общественном совете и о том, что кроме традиционно припечан работников ЧС, нужно приглашать на торжественные встречи и припечан строителей, водителей, врачей и так далее. Вспомнили на заседании общественного совета и о фильме «Чернобыль», и о том, что как бы его не воспринимали разные жители города и работники ЧС. Он віднес нас, не только нас, а весь світ до спогадів, до Чернобыльской трагедии. До ролі людей в ліквідації. На засіданні общественного совета почетную грамоту обласної ради вручили славутичскому тренеру по плаванню Ніні Верхольотовій за многолетнюю результативну роботу. Побачимо, здоров'я, і все саме найкраще. И много-много еще вихованцев. На заседании общественного совета заслушали отчет депутата Киевского областного совета Владимира Петровича Вдовиченко. Он рассказал об основных задачах и проблемах. Главная реформа – это реформа децентрализации и территориальной организации влады. Не проведем реформу, не будет Славутичів. Почему? Не только в материальном уровне, в материальном обеспечении, который имеет сегодня Славутич, а не буде ні в чому. Во второй половине общественного совета к разговору подключился и мэр города Фомичев. Член общественного совета Любивая подняла тему планируемой отмены части электричек на Чернігів. З електричками працюємо, справді. Те, що вони посилаються, я думаю, ви вже бачили, що ми не передбачили кошти на пільги, ну це не рятує, насправді, мовно, не в 300 тисячах гривень в рік, тому що від Чернобильської АЕС вони отримують 50 мільйонів. Казати, що 300 тисяч не вистачає на цю електричку, ну це дурниць. А позиція наша по пільгам дуже проста. Ми два роки просимо, відремонтуйте вокзал. Принаймні перон відремонтуйте, щоб люди не провалювалися. Тому і позицію ми обрали таку стриману. Але за електричку поборемось, ви правильно кажете, до прем'єра дійдемо. Почетный мэр Славутича Удовиченко высказал идею подписания общественными организациями Славутича обращений вышестоящей инстанции. А поводов хватает. Начинаем ходить по кабинетах. Метод проверенный, он действенный, нерв много. Кабінет вгадати, а так саме. Саме головне, щоб в тому кабінеті хоч якось тебе дочекали. С информацией и ответами на вопросы выступил на заседании общественного совета и мэр города Фомичев. Домовились про новый формат співпраці в цьому році. Сподіваюсь, що воно так і буде. Це буде формат щомісячної газети, більш змістовної, наповненої і безкоштовної в кожну поштову сторінку. 20-й рік наступив. Тому створена робоча група, формується фокус групи по напрямкам формування стратегічного плану дій до 2027 року. Коротко коснувся проведеного архітектурного конкурсу по реконструкції центральної площі. В цьому конкурсі отримали 8 партнерів, які готові з нами працювати. Інтересний і ефективний проект може отримати з фондом енергоефективності, на счету которого лежить 6,9 мільярда гривень. Фонд працює виключно з ОСББ сьогодні.
така позиція фонду, такі правила. В Україні близько 28 тисяч ОСББ. Так, вже є. За минулий 19 рік заявку до фінансування фонд подали 18 заяв, тому що процедура така важка, що її пройти вкрай непросто. Мінрегіон запропонував в 2020 році реалізувати пілотні проекти, визначити 10 плюс-мінус 1-2 міст, в яких за рахунок цих коштів відшкодування 70% будуть проведені роботи з термомодернізації житлового фонду. Київська обласна державна адміністрація від Київської області запропонувала слово. І ніхто так не готовий до цього проєкту, як ми. Ніхто. Фемчов поділився інформацією, що Славутич в кінці 2019 року зайняв перше місце в рейтингу інституційної спроможності і сталого розвитку серед малих та середніх громад України. Це велике досягнення всієї Славутичської команди за всі 30 років. Тому що там оцінюють наявність інституцій, наскільки ми відкриті, що в нас є, до чого ми готові. Як це все працює, чи створено штучно? Достатньо продовжительне время обсуждали і проблему славутичської медицини. Купуємо нове обладнання по тим напрямкам, знову ж, які ми хочемо з 1 квітня, щоб нам фінансували з Державної служби здоров'я. А це зрозумілі для нас, це терапія, це дитяче відділення, це хірургія, тобто все, що сьогодні працює, повинно залишатися. Тепер госпітальний округ – це область. Якщо раніше ми були в Чернігівському госпітальному округу, я думаю, ви пам'ятаєте про це. Ми тепер не в Чернігівському, ми в Київському. І є совершенно свіже предложення від зарубіжного інвестора о созданні в Славутичі медучилища. І ближе к фіналу засідання коротко остановились на освоєнні цхаятовських денег. Школа номер 1, завершення заміна вікон дверей, в тому числі теплиця, там, де в нас шаховий клуб, це для вас буде цікаво. Завершення внутрішньої реконструкції другої школи з заміною всього обладнання. Ми практично отримуємо нову якісну термомодернізовану школу рівня краще європейського. Відверто скажу. Навіть краще європейського, тому що там і утеплена покрівля буде, і все обладнання буде нам. Це ЦНАП отримав свій пандус. Ми повинні завершити процес доступності в інклюзивно-ресурсний центр на базі 4-ї школи. Огорожі 2 отримали, друга школа і 5-й дитячий садок. Чому друга школа огорожа? Тому що вона запланована під початкову школу. Тому периметр повинен бути закритий. Там будуть наймолодші діти. Їх треба оберігати і охороняти. Маємо дві ділянки реконструкції дороги на Яків. Це від Арсу до перехрестя того страшного, за яке нам соромно. Але погодьтесь вкладати власні кошти в це перехрестя, коли підписаний договір за Цхаятовський, ну це дозволить. Ми його підлатуємо, щоб непокої осляни були. Соромно перед людьми, які приїжджають Славутич, перед славутичанами. Але треба дочекатись, дотерпіти його. Запевнили, що максимум в лютому всі папери будуть підписані. І ділянка дороги від Лісного до Ніданщини. Наступний об'єкт, який ми повинні реалізувати, димова труба, яка в аварійному стані на центральній котельні. Там невеликі кошти, але це треба зробити. І перспективні об'єкти, які ми бачимо в пріоритеті на цей рік, я вже казав, що це і покрівля лікарні і поліклініки, це заміна вікон там і там, але найголовніший об'єкт, ну вибачте, це кладовище. Це друга черга кладовища. Також на узгоджений перелік в департаментах до кінця місяця обіцяю, що він вийде вже з підписом голови для реалізації. А депутат Київської обласної ради Удовиченко підчеркнув, що потрібно оставити статус і інтереси Славутича в цьому і інших питаннях. Підготувати відповідні звернення, що таке Славутич, для чого він будувався, хто в ньому проживає, який рівень сьогодні має забезпеченості, який у нас є проєкт ще централізованого сховища, він будується. Тому у нас є молодь, яка принципово хоче в Київській області залишатися. Тому ми не можемо сьогодні піти на угоду якогось адмінтерустрою, якихось політиків, щоб у них не було проблеми. А новий руководящий состав общественного совету вибран по європейській методиці. Аплодисментами. Глава громадської ради розвитку Славутича вновь переізбран Володимир Удовиченко. Його замами ізбрані Жемчужников і Вашко Крупський, секретар Світлана Коваль.
Подробный спецрепортаж о первом заседании общественного совета города в 2020 году смотрите в четверг в 19:30, повтор в пятницу в 12:30.